А за що, ёбаный рот? Скачаний не чоловік, ти сука. Відео раз в місяць, даже не здаєш ні звука. Оператор здох, не видержав нагрузки. Труп його спалили, получається, я горжуся. Твої підписники, це тупо дітвора. Та що живе у тебе на полі, та кліпи так не скрив, сука, піздабол. Відео не зняв, а казав, що буде лол. Сука, крейзі мен, окроплю тебе святою водою. Відео з пожаром, постанова по-любому. Страшно стало Андрію, забанив він мене. Хер зна чого, бо у нього ДЦП. Що тебе за монтаж, що це за трісня? Даже краще зроби, дитина з ДЦК. А твої обложки, що це за кал? Таке, чисто ж ти порохло малював. Страшно Андрію, боїться матюків. А де реакція мами на твою гниль? Сука, обіцяв, не виконав ні слова. Випустив херню і думаю, що це кльово. Звернення до фанатів, яких в тебе нема. Ні один фанат не буде тратить время зря. На твою сходку не прийшов ніхто. Ти так сильно плакав, як воєнний СВО. Ти хуйню знімаєш, як ти, бля, співаєш. Рухло не понімаєш і обіжаєшся всерйоз. Де твоє завдання, яке ти обіцяв? Коли своїй сестрі якимось образом програв. Для мене тіпа, слово тіпа. Заброшки впали у твого вида. Крейзмен вже не популярний, хоча він не був ніколи популярним. Він робить розіграші, в яких виграти нереально. Він ніколи в житті не вде цепку, бо вона для нього в кліпах клієнта. Так тоді розігруй, браслети восьмілітніх. Кожне друге відео, це странні розговори. Як би був бурятом, виїбав тебе як корову. Ти все рівно нічого не зробиш, бо дуже важко. Прошу всім написати ідеї для відео, бо в голові кашка. Знімай херню, як завжди, і буде відео. Хоч знімай кліпи, може хоч щось вийде вже. Горе крейзі мену, упав він на колені. Розплакався бідненький, насовсім на довіру. Нахер крейзі мену мозги. Краще хай хтось другий думає, а чо би ні. Крейзі мене жодна заброшки, бідненький став на чорну дорогу. Забувся, переобувся. Бля, переобувся, називай мене татусом. Бля, переобувся, називай мене татусом. Крейзі мен, крейзі менчик, жду ответочку. Будь ласочка, не запізнюйся.